Дімою Білобровим на Київ ФМ. друзі, всім доброго ранку. Дякуємо, що ви долучилися до програми Київголос, яка виходить не тільки на телеканалі Київ, а ще й на хвилях Київ ФМ 98. Тож долучайтеся до наших ефірів. Ви можете ставити у цій програмі запитання представникам київської влади. Представники київської влади відповідають, що ставлять запитання вам, київській громаді, чи представникам київського повсякдення, ті, хто живуть тут кожен день, чи є ви киянином, чи ні, чиє ви приїжджим, чи є ви жителем області. Все, що відбув. Вається у столиці так само відзеркалюється на всій Україні, все, що відбувається в Україні, відзеркалюється у Києві. Тож ми маємо постійно тримати руку на пульсі. І ми з моїм колегою Олегом Борисом робимо це кожного ранку о 10.30. І сьогодні у нас піде мова за голосіївський район, тому що у нас в гостях Сергій Садовой, це голова Голосіївської районної місті Києві. Державної адміністрації, вітаю вас. Добрий день перед тим як розпочати вже повноцінну розмову. Я нагадаю, що абсолютно всі коментарі, всі питання, наші Слухачі і телеглядачі можуть ставити на наш студійний вайбер, писати, коментувати Номер його телеглядачі Бачать для радіослухачів озвучу 098 009 98 98. Отже, пане Сергію, ви вперше у нас, наскільки я пам'ятаю, от у новій вже студії. студій так так давайте розпочнемо. Ми от вже не перше розпов... розмовляємо з головами районних рад і. Кожен державних, державних адміністрацій, так, прошу. І от кожен, кожна людина говорить про найбільшу проблему. Це застарілий житловий фонд, це те, що нам перейшло так, так зване там, наслідство від Радянського Союзу і житлово-комунальне господарство. Проблеми. Можете, будь ласка, з узагального розпочати озвучити найважливіші, найбільші болючі проблеми з житлово-комунального господарства. Будь ласка. Добрий день. Я, мабуть, не буду оригінальний, тим більше мої колеги будуть виступати у вас будуть і після розказувати про проблеми інших районів, але вони є одні. Зрозуміло, ви вже сказали, це застарілий житловий фонд. Це тарифи, які на сьогодні, вони не покривають ті послуги, які роблять керуючі компанії. Ви знаєте, кажуть одна з одних з з людей, дуже мабуть непросто працювати в перехідним. Я зараз цей етап, може це там моя така оригінальна, особисто моя точка зору, але це десь іде перехідний етап в житлово житло комунальній сфері. Uh -huh. Можна так сказати. Я обґрунтую, чому я так кажу. Зрозуміло, були часи, житловий фонд і не житловий будувався на сьогодні. Він в такому стані. Тариф не покриває послуги. Тариф, який затверджувався, це був 1900, я відбачаю, 2017 рік. Угу. І після 17-го року тариф не змінювався. На той час заробітна плата мінімальна була, якщо я не помиляюсь, 3200. На сьогодні вона є 6 тисяч. Ну, зрозуміло, працюють працівники, uh -huh. і це керівникам треба відпрацювати у цей момент. Я вже сказав, що він, тим більше на сьогодні той тариф, який є, він там, якщо я не помиляюсь, 5 гривень 80 копійок квадратний метр для обслуговування. А... В принципі, об'єктивно, він уже має бути 8,50. Ну і це йде мова про те, що тарифи треба підвищувати для громадян. Зрозуміло, зрозуміло. До ринкових показів. до речі, ну, та я, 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 от, на сьогодні тариф 5,80. угу. По факту він повинен бути біля 8.50. До речі, аналогічну проблему наводили і Київ Пастранс. Так, тільки згадав, що зараз у нас 8 гривень проїзд, але рентабельність 25, так. Щоб, я, щоб хоч трошки я, охоповуватися. Я, я, я чому назвав, це моя особиста точка зору, може мене, мене хтось поправить, перехідний. Перехідний зв'язку з тим, що тим більше на сьогодні є закон. Про житлово комунальні е, послуги, про житлово комунальні послуги. І закон зобов'язує мешканців, зобов'язує мешканців обирати управителя або створювати ОСББ. Е, і відповідно, і люди на сьогодні ще до цього. Я коли вже хожу там спілкуюся з людьми, в двори заходимо, спілкуємося. Я ще поки, чого перехідний, бо я ще бачу, що люди до цього не готові. Я не кажу, що про всі будинки. Зрозуміло, велика кількість вже людей розуміє. Можна поточнити. Да. Не готові в якому сенсі, не готові морально, не звикли брати на себе настільки велику відповідальність, не хочуть відповідати за всі фінанси, які необхідні для того, щоб відновлювати житлово-комунальні всі, всі необхідні, всі всі необхідні міри, так би мовити, запроваджувати для того, щоб оновлювати свій житлово-комунальний фонд. Ну от те ж, те, що ви назвали. От воно десь можна ще, ще, чому, чому і чому. Не готові, бо люди звикли до той послуги за мінімальну копійку. Чи безпішкові? Люди не хочуть відповідальності брати на себе. Ну от, В цілому вони ще не готові. Але я не кажу не про всіх, бо вже дехто і багато людей зрозуміли, що. І закон каже, що потрібно бути вже господарями в своїх будиночках. Я розумію проблему, що якщо житловий будинок він новий або він е, малоквартирний, зрозуміло, там трошки легше, люди друг друга знають, спілкуються між собою і зрозуміло приймають рішення, обирають управителя. А коли вже обираєш управителя, ти сам собі господар. Ти можеш виставляти собі ціну політику, яку ти хочеш, і керувати цим процесом. Проблема там, де будинки дуже великі, багатоквартирні. Чи старі? Чи ну, і, Зрозуміло, вони і старі. Відповідно, люди між собою мало спілкуються. І, зрозуміло, тоді ця відповідальність переходить на владу відповідальність на владу, ми проводимо роботу роз'яснювальну, там пишемо об'яви, їх збираємо, доказуємо їм, працюємо в дискусії з ними, але я скажу, що ще поки є, ми в такому перехідному періоді. От до речі, одна з найбільших проблем це якраз те, що люди не хочуть. Взагалі сприймати те, що це їх будинок, і вони самі мають за ним опікуватися. Так. я до речі, так. можна от поточню: так. у нас є місто Моршин, яке вакцинувало, перепрошую трохи в бік відійду, Вакцинувало 75% населення. Як саме вони це робили? Лікарі обдзвонювали кожну людину, яка є їхнім клієнтом, так би мовити, так. і вмовляли вакцинуватися кожного особисто. В середньому середня розмова тривала три години. Середня розмова з людиною, щоб вмовити її вакцинуватися, тривала 3 години 75% у відсотків уморшені наразі вакциновано? От тут питання до вас, пане Сергію. Чи може наприклад впровадження райрад, яке нам обіцяв Віталій Кличко найближчим часом зробити? Чи може воно бути таким собі лікарем, який буде постійно телефонувати, наприклад, у цей будинок і казати Друзі, вам необхідно ОСББ, і постійно нагадувати про це? Доброго ранку. А чи сьогодні ви вже зібралися створити ОСББ? Чи можливо ви відкладаєте? А чому відкла? Ладайте. Чи є така можливість, що райради якось покращить цю, цю ситуацію? Чи буде райрада вакциною? О, а красиво! Дуже поетично. закрутили. Я. Частково, частково. Ну зрозуміло, що при створенні районних рад це такий от фундамент самоврядування на сьогодні. Фундаментом самоврядування я так називаю фундамент. Це є ОСН, в принципі, це теж дієвий орган, який працює. З яким ми ведемо комунікацію, а коли вже будуть районні ради, зрозуміло, буде районний депутат от мостиком між людьми і районною владою, гілкою влади. Ну, Частково зрозуміло, так. Да. Це буде як допоміжна така структура, яка в цьому питанні буде працювати. Але ж районні ради не тільки для того, щоб роз'яснювальну роботу проводити. Зрозуміло, районна рада це фундамент, я ще раз повторюю, самоврядування, це формування районного бюджету. Це права районної територіальної громади. Головне, щоб при створенні районних рад і при обранні районних рад відповідні були повноваження для районних рад. Щоб ми, мали, ми колеги, мали речах управління територією. Оце головне в цьому питанні при створенні районних рад. Це комунікація з людьми, це вирішення проблематики. На території, яка обумовлена районною радою, буде. Ну, зрозуміло, а все йде з формування бюджету. Якими функціями будуть наділені районні ради? Якими функціями необхідно їх наділити, на вашу думку? Життєдіяльними. Житєдіяльними. Земля, майно, дозвільна документація. На будівництво. На сьогодні адміністрації, районна адміністрація в цьому плані обмежена у правах відповідних. Але ж коли я виходжу до людей і спілкуюсь, то люди не всі зорієнтовані зрозуміло в законодавстві. І вони задають мені питання: і кажуть: Сергій Миколайович, а чому це в нас збудовано? Скільки будинків, а чому в нас там садочків, мало Шкі? ну, такі робочі питання задають. Відповідно тяжко пояснювати людям, що все таки районна адміністрація не дуже впливає на цей процес. При створенні районних рад, коли вони будуть наділені відповідними повноваженнями. Ну і тоді буде відповідальність. Нам на наш вайбер кілька питань написали. Я зачитаю. Віталій пише: 16-поверховий будинок на один під'їзд, типу свічка, 127 двадцять 300 квартир, гривень, а комусь і 600 за прибудинкову територію в місяць. Це як? Куди ці гроші діваються? На зарплату двірникам розкажіть подробиці. Е, зрозуміло. Е... Я, будь ласка, я передаю свій телефон. Якщо треба, якщо більш потрібна інформація чітка, я відповім. Тим більше я прийоми веду, і люди приходять, ми спілкуємося. Зрозуміло, ті кошти, які йдуть на погашення тарифу, вони йдуть на обслуговування, це ремонтування східних кліток, це прибирання. Це е, прибирання території і, зрозуміло, е, е, тих парадних, е, в яких проживають люди. На, на ск... <кій> розписаний, розписаний тариф на кожна копієчка, на що тратяться кошти. Але ж я ще раз повторюю: їх е, на цю послугу недостатньо. Недостатньо треба збільшувати плату так, за так, територію. Так, так. І ще так. одне дозвольте питання від нашого слухача, Наталя пише питання про тримки. 2. з грудня минулого року в котельні не працює нормально один насос і десятки будинків не мають постачання гарячої води. Вона з'являється максимум на годину, і далі труби холодні. Настає зима, і додаткове включення багатьох бойлерів зовсім не дає економію електроенергії. Ну, це радше не питання, це радше просто коментар. Будь ласка, я розумію ситуацію. Якщо заявниця дасть адрес я проконтролюю проконтролюю на термках Пані там... Наталі, напишіть, будь ласка, вашу адресу, якщо ви хочете, щоб на термках 2 було вирішено ваше питання. Да, напишіть зараз. адресу, ми передамо пану Сергію так, особисто. Так, так, так. Да. Там є, є питання, зрозуміло. Можливо, треба, щоб спеціаліст протравив завоздушення. Є питання, де на сьогодні. Тепло подають, і будинки є комунальні. А єськом будинки і іншої форми власності. Відповідно, дайте адресу. Ми відпрацюємо. Давайте, okay. давайте одразу, якщо в нас є ця тема, давайте перейдемо до нашої наступної теми. Це звісно, що опалення і сезон, наш зимовий сезон 2021-2022 року. Тут цікаво наскільки, по-перше, місто. Ну і звісно, що голосівський район до цього готові, тому що ну прорив теплотрас, це у нас стандартна процедура в кожному спальному районі столиці, кожної зими, кожної кожного невдало. Моменту, тут цікаво, звісно. Знову ми так кільце трохи робимо і ще заходимо на територію питання про ЖКГ. Тим більше, що територія Голосівського району дуже велика, мабуть, одна mm. з найбільших у столиці. У так. столиці так. А, а, до речі, скільки у вас населення? Про... Чи відомо? Ну, десь біля, бі... 200... офіційно 200... 270 тисяч. 270. Це офіційно, та, я думаю, що вже більше. Mm -hmm. ну, останні це були якби, інформація. Останні. Але по факту проживає набагато Небагато більше, звісно. Ми провели вже інспектування відповідних служб і голосівський шед. Провели інспектування і керуючу кампанію. Ми готові на сьогодні до зимового періоду. Ми провірили техніку. У нас є песково сольова соляна суміш достатньо. Її ми готові. Ми знаємо свою територію дуже непогано. Ми знаємо, де нам поліпшити ситуацію, на що звернути увагу в цьому плані. Проблем у нас не буде. Багато хто зараз звертає уваги, що платіжки стали набагато більшими останній час. Ну тобто, війде підвищення тарифів, попри те, що центральна влада нам обіцяла цього не робити. Все ж таки, яка зараз ситуація з тарифами? Чи вистачає їх скільки людей зараз потребують субсидій? Зрозуміло, їх не вистачає, але ми звертаємося, і я думаю, мир в цьому плані вже зорієнтований. Київрада е, працює над цим питанням. І відповідна комісія житлово-комунальної сфери. Я думаю, тим більше ми зараз готуємося вже до, готуємося до е, голосування за бюджет, за програму соціально-економічного розвитку. І відповідно, там буде закладена е, тарифна сітка, яка має бути. І ще одне важливе питання знов ж таки щодо опалювального сезону. Останнє дуже багато старшилок. Ми зараз чуємо. Дуже багато там що нам скарг, не вистачає. Не вистачає і так далі. За Україну хай говорять центральна влада щодо Києва. Чи вистачить нам тепла? Чи можуть кияни не перейматися, що в них в один не дуже прекрасний момент, коли буде сніг і мінус 15, вимкнеться опалення через те, що просто немає енергоносіїв? Нам вистачить тепла. Якщо буде проблематика по тому чи іншому будинку, зрозуміло, ми будемо оперативно тручатися. Проблема просто зараз. Всього вистачає для проходження зимового так. періоду. І останню тему, що можемо порушити, встигаємо у нас ще три хвилини до завершення ефіру: коронавірус. Так. Місто Київ зараз лідер за вакцинацію серед інших міст. Зрозуміло, тому що це мегаполіс, це столиця, найбільша кількість людей. Втім, все ж таки є і антирекорд. Був днями. Віталій кличко про це говорив щодо смертності. Комунікація, переконання людей, щоб вони вакцинувалися. Чи проходить зараз інформаційна компанія? Що робиться зараз для того, щоб пояснити людям важливість вакцинації? Ну і взагалі швидкість вакцинації у Голосівському районі? Звісно, дивіться, ну по-перше, всі державні службовці і працівники комунальних служб вони вакциновані. Хто не вакцинований, я бачаю 93% вакциновані? Хто не був вакцинований, вони на сьогодні відсторонені від своїх обов'язків. Далі ми будемо думати, що ми будемо як ми будемо працювати з цими людьми. На сьогодні біля сіми пунктів в районі Голосіївському проходить вакцинування нашими медичними працівниками комунальної, комунальної сфери медичної. Безпосередньо в адміністрації в СНАПі у нас іде вакцинування, Океан Плаза, такі як адреси. На Теремках, до речі, в п'ятницю відкривається дуже потужний торговельний комплекс Республіка в районі окружної дороги. Там теж саме буде відкрити пункт вакцинування. Біля семи пунктів, я ще раз повторюю, на автовокзалі всі адреси. Якщо треба, то ми їх ну, ми їх викладуємо для інформації, але, але, ми, але в принцип, цьому питанні в нас немає збою. Ми приймаємо всіх не тільки працівників, зрозуміло, і працівників, і мешканців голосівського руїна. Всі, хто бажає, ми вакцинуємо.